Друзі, я вас вітаю. Сьогодні знайшов годинку поговорити про Володимира Зеленського знову. Нагадую, що відносно нещодавно я розглядав програми чотирьох кандидатів, яких я вважаю, що, скажімо там, з ними не все якби втрачено. Якийсь рівень довіри їм може бути, на якийсь рівень довіри вони заслуговують. Це Володимир Зеленський, Руслан Кошулинський, Анатолій Гриценко і Ігор Смішко. Ну, ви знаєте, як я розглядав їх програми. Програми всіх чотирьох кандидатів я якби надав досить жорстоку критику. Жорстоку, безкомпромісну критику в програмі кожного кандидата. Що сталося? Багато людей продемонструвало свою абсолютну неадекватність. Не знаю, як це назвати, дикунство. Чи це просто загальмований розвиток розумовий. І ці люди сприйняли будь-які слова мої на адресу програми того чи іншого кандидата як персональний випад, обливання брудом, вони це називають. І вони встали такими рядами на захист свого улюбленця, що є абсолютно повною маячнею. Кожному з цих чотирьох людей я маю певний відсоток поваги. Но я не розглядав їх як особистостей. І декого з них я занадто мало знаю, щоб навіть поважати їх повністю. Да? Це можна назвати не скільки навіть повагою, скільки якимсь кредитом довіри, який той чи інший кандидат, наприклад, руйнує або своїми вчинками, або вчинками свого ближайшого оточення, або пунктами своєї програми. Ну, як би там не було. В цьому етері я вирішив дати додатковий час Володимиру Зеленському. Чому Володимиру Зеленському? Хоча, будучи націоналістом, будучи бандерівцем, да, якщо класифікувати людей, я повинен був робити підтяжку обличчя, якщо можна це так назвати, косметичну підтяжку політичного обличчя Руслана Кошулинського. Руслан Кошулинський заслуговує повагу своїми вчинками, однозначно. І Руслан Кошулинський серед усіх цих кандидатів не словом, а ділом продемонстрував, як мінімум, небояку мужність. Я з цим погоджуюсь. Але кожен з цих кандидатів заслуговує на якісь позитивні слова. Також, як і на негативні. Зрозумійте правильно, примітивність цих людей, які, це було смішно навіть спостерігати, оці хвилі прибою сторонників, да, симпатиків того чи іншого кандидата, вони абсолютно нічого не дивилися, не слухали, їх нічого не цікавило, що Ташбаєв розказував про когось іншого, да, або на якусь іншу тему, но тільки Ташбаєв починав чіпати святе, да, тобто їх образ святий, да, там, з німбом навколо голови, який вони створили в своєму абсолютно дитячому і раціональному якби уяві, ці люди ставали на захист свого кандидата тим, що вважаючи, що Ташбаєв принижує їх кандидата, а це водночас, значить, він принижує їх, то Ташбаєва треба принизити, як мінімум. Як мінімум, його треба принизити, да, там, обізвати, там, ще щось таке зробити. Це дуже-дуже примітивні, наївні люди, і це дуже жаль, що їх так багато в Україні. Дуже жаль. Такі люди є звідусіль. В американському суспільстві, да, одному з самих нерозвинутіших. В німецькому, я 3 роки мешкав в Німеччині, і в Німеччині є такі люди. Но в тому то і справа, що в Україні їх дуже-дуже багато. Я б сказав, занадто багато. Да? Сподіваюся, що ці слова не будуть зрозуміли, як слова якогось диктатора, який готується к зачистки. Да? Бо колись прихильники Бубенчика слово «зачистка» їх дуже налякало.
Чому Володимир Зеленський? Чому я хочу поговорити про нього і дати якби додатковий час на Володимира Зеленського? Володимир Зеленський і справді відрізняється від всіх інших. Я дуже прошу людей, яким достатньо лише того, що Володимир Зеленський є за етнічною своєю приналежністю, да, євреям, їм цього достатньо, щоб не розглядати цю людину, там, її розум або її здібності. Я цих людей прошу далі етер не дивитися, нічого не коментувати, тому що ви, на жаль, застрягли в якомусь 16-му сторіччі. Ви не в тому сенсі, що ви не сучасні люди, а ви нерозумні люди. Ви просто нерозумні люди. Люди не діляться на етнику чи національність. Сама головна ознака людини – це є її порядність або непорядність. А все інше – це додатковий набір, да? Якихось плюсів та мінусів. Так, коли ми маємо справу з, скажімо так, середньостатистичним євреєм, яким, до речі, пан Володимир не є, він є екстраординарною особистістю, так же, як і Руслан Кошулинський, так же, як і Анатолій Гриценко або Ігор Смішко. Якщо ми будемо розглядати середньостатистичного єврея, то, звісно, ми повинні звернути обов'язкову увагу на ставлення людини до грошей. Чому? Тому що єврейська нація вижила за багато тисяч років саме своїм ставленням до грошей. І це був їх засіб виживання, скажімо так, в чужеземному середовищі. Окей? Ну, кожна середньостатистична, якби, культурна одиниця має свої недоліки або плюси. Якщо ми будемо розглядати середньостатистичного українця, то ми теж можемо подумати про хитрість. Або про те, що ця людина може щось поцупити. Якщо ми розглядаємо циган, то на першу чергу ми повинні поставити, що ця людина може щось поцупити, бо саме так вони виживали теж багато тисячоріч, якщо на то пішло. Розумієте? Тобто це називається профайлинг. Ви берете якийсь середньостатистичний образ якоїсь людини, да, культурної одиниці, який ми вважаємо притаманним. Да, наприклад, німці, теж можна сказати, я 3 роки мешкав в Німеччині, і я можу сказати, що так, середньостатистичний, да, такий якийсь намальований німець, в нього майже відсутнє відчуття гумору. Гумор, якби їм... Якщо взяти з євреями, то євреї по гумору стоять на протилежній, якби, шкалі цієї палітри. От. Британський гумор дуже, да, такий тонкий, американський гумор. Німецький гумор – це щось таке, я б сказав, майже не існуюче. Це не люди гумору. І це дуже пунктуальні люди. Розумієте? А тут же можна сказати, що єврейський, наприклад, представник єврейської культури, він, як правило, середньостатистичний, да, щось таке усереднення, він тут, коли стосується пунктуальності, він теж на протилежному, він може сказати одне, з'явитися пізніше і щось таке. О. Так що просто судити по людям, використовуючи профайли середньостатистичного, там, я не знаю, єврея, росіянина, українця, німця, американця, француза, чи британця, чи будь-кого, це... дуже легкий засіб виглядати розумним. І насправді серед розумних людей ти розумно виглядати не будеш. Тому, шановні панове та пані, які кажуть про те, які писали в коментах, на жаль, я не можу, я не люблю редагувати коменти і прибирати їх, іноді змушений, які починають писати, що Зеленський – це там... мафія ця єврейська, да, це там Коломойський, всі ці діла. Я не люблю пусті балачки, наприклад. Я не люблю, коли людей звинувачують. Чому? Тому що я був жертвою звинувачувань безґрунтовних багато часів в своєму житті. І, до речі, це все відбувалося чомусь на території колишнього Радянського Союзу. В Німеччині в мене не було такого досвіду абсолютно. Тобто абсолютно вільно мені дихалось.
відносно цього. І в Сполучених Штатах теж такого не було. А от тільки потрапляєш колишній Радянський Союз, починається якесь звинувачення, і люди вважають, що вони, по-перше, мають право когось чому звинувачити, по-друге, вони не вважають за потрібне мати якусь доказову базу, абсолютно. Просто сказав і все, а далі ви там розбирайтеся. Ну, це відносно Володимира Зеленського, да, його етнічної приналежності, що він відноситься до євреїв. Я хочу звернутися зараз, як націоналіст український, до українських націоналістів. І якщо мене там порівнювати з євреями, хтось там колись казав, Ташбаєв єврей чи ще щось, ні. Я теж генетично, як мінімум, на абсолютно протилежній якби стороні цієї палітри. Моя мама це носій ще трипільської культури, трипільських генів, і мій батько мусульмани. Тобто, ви розумієте, мусульмані і євреї це якби абсолютно протилежні полюса. От. І я хочу сказати цим націоналістам, які замість того, щоб користуватися в першу чергу, хоча б в першу чергу, яким здоровим глуздом у вигляді логічних аргументів. Наприклад, що кваліфікація у Володимира Зеленського в політичних питаннях дуже слабка. Це є логічний аргумент. Йому є пояснення. Володимир Зеленський не вивчав системну політику, політичні процеси, да? Не займався політикою, займався бізнесом, займався там мистецтвом, шоу-бізнесом. І тому, звісно, він в цьому питанні може бути відсталий. Те, що я зараз сказав, це приклад логічного аргументу. Но казати... Та це він єврей, тому він не може бути президентом України, да, або в нього там абсолютно будуть зовсім інші інтереси. Він не може представляти українців. Це є псевдологік. І таким хардкор націоналістам, які кажуть, що Зеленський за своє етнічне, да, там, походження не може бути, да, або він не такий, або він не відповідає вимогам. Я цим людям, я не збираюсь вас переконувати, тому що ви достатньо там в мізках зацементовано досить сильно, що це, ну, молотком не розіб'єш. Я просто хочу звернути вашу увагу на інший ракурс цього питання. Коли ви кажете, що євреї захопили Україну, да, або намагаються правити Україною, ось євреї йде, лізе, да, лізе, там повзе президенти чи ще щось, я хочу, щоб ви замислились не над тим, які хитрі, розумні, там, шустрі ці євреї. Я хочу звернути вашу увагу на те, які ви недолугі, нерозумні, не швидкі, не... Ви розумієте, що я маю на увазі? Це не показник того, який вони класні. Це показник того, який ви не класні. Якщо ви етнічні українці, до мізка костей бендеровці, націоналісти, патріоти. І ви не можете дати ладу достатньо в своїй власній країні, на своїй власній землі, і якісь євреї лізуть, да, або якісь там ставленики Росії, да, з російським громадянством займають державні посади, то це не каже про те, що вони... гірше і хитрюче за вас. Ні. Це кажуть насамперед про те, які ви недолугі. Ну, розумієте, оцю систему координат я пропоную націоналістам і патріотам виставити правильно. Багатьом зараз мої слова дуже сильно не подобаються. А це нормально. Це нормально, коли дівчинка товстенька і не дуже красива, який батько та матір, які, звісно, в ній там душі не чаяли все життя, казала, яка вона принцеса, яка вона красива. Коли вона вийшла в суспільство, подорослішла і зрозуміла, що вона не є фотомоделлю, да, там супер якоюсь там красунею, все таке інше. Цей момент розчарування, він абсолютно нормальний, абсолютно природний. Тому, знову, примітивні люди, вони просто на мене образяться, розумні люди задумуються над моїми словами. Повторюю, якщо Україною правлять ставленики масонів, єврейської мафії, кремлівської мафії, ще якоїсь мафії, це каже не про те, які вони розумні. Ротшильдів ще згадайте. Це не каже про те, які вони розумні і хитрі.
Це каже про те, що ви недостатньо розумні. Ось на що треба звертати увагу справжньому українському націоналісту. Що таке справжній український націоналіст? Це людина, яка йде до квітучої УССД, да? Української самостійної соборної держави. Людина, яка тільки потякає, а коли доходить до справи, починає обговорювати іншого етнічного українця, вже не кажучи про грузинів, гастролерів, да? Про узбек татарів, там якийсь татарин скликає конгрес, да? Якийсь єврей лізе в президентство. Якщо вони ще про це розмовляють, то в них взагалі нема часу, щоб навести порядок в своїй власній хаті. От і все. Це моя точка зору з приводу аргумента, який дуже широко зараз розповсюджується, що Зеленський не може, ну, не те, щоб бути президентом, а взагалі представляти інтереси української нації, тому що він етнічно, да, там, не 100% українець по генам. Ну, для мене, для людини сучасної, для мене, як людини, яка на свої очі бачила, чого досягає суспільство, яке не переймається такими забобонами, для мене це повна маячня. Добре? Тобто це питання давайте одразу відкладемо. Кому дуже муляє, що Зеленський єврей, будь ласка, вас сюди ніхто не тягне силою. Багато людей себе поводить так, начебто я прийшов до вас під двері, почав стукати, почав дзвонити, почав щось від вас вимагати, щось вам нав'язувати. Ні. Тому ведіть себе, будь ласка, відповідно. Хочете, слухайте, дивіться, не хочете, будь ласка. Ташбаєв каже якусь маячню. Він повністю руйнує той замок з піску, який я собі там набудував за ці роки. Ташбаєв поганий, ви хороші. Будь ласка, залиште Ташбаєва в спокої. Закрийте відео, йдіть, дивіться те, що вам подобається. Йдіть, подивіться якісь там виступи, де розказують, який Зеленський тупий, який він єврей, який він не підходить. І може від цього ваше життя покращиться. Добре, з цим аргументом ми вирішили. Далі, також гуляє аргумент, що Зеленський двох слів зв'язати не може і все таке інше. Я буду користуватися своїми власними спостереженнями. Я не знаю Володимира Зеленського особисто, ніколи з людиною не зустрічався. Але я можу судити по тому, що я бачив. Причому не на сцені. Бо на сцені все ж таки можна, це як атлет, гімнастика, наприклад, да, або хокеїст. Він, коли він відпрацював це все, він не думає, він може думати взагалі про щось інше, але його м'язи, його хребет, все інше зроблять свою справу. Тому те, що відбувається на сцені, я не дивлюся. Звісно, я звертаю увагу на кон'юнктуру, я звертаю увагу, що людина намагається перекрити російськомовний простір український. Чому? Тому що, ну, це принесе набагато більше грошей. Тут, якби, я вважаю, це одним з ознак в тій ситуації, яка зараз відбувається в Україні, однією з ознак подвійних стандартів. Ну, ці подвійні стандарти, давайте не будемо забувати, вони прищеплені і сприймаються абсолютно як нормальне явище і нормальна щоденна поведінка, ну, мабуть, 90% населення. Лише відсотків 10% населення дійсно зупиняє самі себе в якийсь момент. Дійсно, в якийсь момент кажуть, ні-ні-ні, так не можна робити. Приклад, будь ласка, Надія Савченко. Надія Савченко для того, щоб побороти зло, така Жанна Д'Арк українська, да? Щоб побороти зло у вигляді корупційної влади, що є фактом, да? Влада є корупційна, цинічна, брехлива, шкода Україні від неї. Ну, знаходяться ідіоти, які кажуть, ой, розбудували, ой, там щось, ой, дайте ще 5 років, щоб завершити. Це, ну, про, нема що там навіть обговорити. Це ідіоти, які підтримують жадобних цинічних брехунів у владі. Конкретно Порошенка. Но коли ця Жанна Д'Арк іде і ручкається сепаратистами, коли в неї якийсь там, я не знаю, шведський синдром, чи що в неї, а це по ній було видно, знову, я прошу дуже прихильників білої балаклави не погрожувати мені, не розказувати, що ви зі мною зробите, як я маю право там Савченко обсуждати, чи ще когось. Я маю право казати все, що я хочу, про кого хочу. Будь ласка, кого щось не влаштовує, будь ласка, скажіть, де, як.
Я не буду до вас в Україну їздити, з вами розбиратися. Будь ласка, я мешкаю в Сполучених Штатах Америки. Вас щось не задовольняє? Ви хочете мене поставити на місце, чи опустити там, чи підняти, чи що ви там хочете? Будь ласка, приїздіть. Не забувайте тільки, що тут нема мусорів, які вас прикриють, да? Ніхто вам отход не зробить, ніхто там не заведе тетушню, щоб вас захистити, чи ще щось. Тут все буде на рівних правилах. У вас буде ствол, у мене буде ствол, у вас буде те, і у мене це буде. І тут же ваш героїзм кудись він щезає, як я помітив. Ну, таке діло. О, так от про Надію Савченко. Не можеш ти бути Жанною Д'Арк, якщо в тебе подвійні стандарти. Це дуже просто. І тому, коли ти хочеш побороти зло, але при цьому ти звертаєшся ще до більшого зла або не меншого зла. Ну, вибачте, для мене Олександр Захарченко не менше зло, ніж Петро Порошенко. Така людина. Отакі в мене принципи. Так мене виховували західне суспільство. І так мене виховували книжки, які я в дитинстві читав. І ти ручкаєшся з одним, щоб здолати другого? Ні. І не треба прикидуватися Октавіаном Августом, який був членом Тріумвірату, щоб здолати більше зло, а потім розправився своїми вчорашніми соратниками з Тріумвірату і став імператором. Зрозуміло? Не треба це плутати з геніальною людиною те, чим ви займаєтесь. Ви займаєтесь подвійними стандартами. Другий приклад подвійних стандартів і цієї маячні – це Тарас Чорновол, син відомого, на жаль, загинувшого українського опозиціонера, започатківця руху. Тарас, коли він прибув до нас у студію, маленька Рута Ньюс студія у нас була, я з ним мав розмову, і він сказав мені особисто, він сказав, я пішов з Януковичем, тому що Янукович був ворогом цього Ющенка. А Ющенка, я підозрюю на 110%, там, на 1000, на 200%, що він є вбивцею мого батька. Тобто це було вбивство, я почув від Тараса замовлення, і Ющенко це зробив. Тому, він каже, ворог мого ворога мені повинен бути другом. Розумієте? І Тараса, на жаль, батька не навчив, у батька не було часу, не навчити його, що ворог твого ворога може бути ще гіршим ворогом. Це повна маячня, це повна псевдологіка думати, о, ворог мого ворога, зараз ми давай і оце. Він може бути ще гіршим ворогом. Це не є виправдання для запровадження подвійних стандартів. Так він пояснював мені в студії, чому він був з Януковичем і все таке інше. От. Тому, повертаючись до питання Зеленського, те, що Зеленський робить фокусировку на російськомовну аудиторію, незважаючи на те, що він допомагав справі захисту України, незважаючи на те, що він себе поводить не завжди, але поводить в багатьох випадках, як там хардкор, справжній патріот України. Він, я пам'ятаю, сцени заявляв, що про Левка Лук'яненка, про Петра Хмару, в них чомусь нема жодного жарту. І він це пояснював, бо цих людей ми поважаємо, а оцих, кого ми показуємо на сцені, ми їх не поважаємо. Що, я вважаю, ну, позиція українського патріота. От. Незважаючи на цю позицію українського патріота, Зеленський і компанія можуть собі дозволити і справді не просто посміятися, но поглузувати нещівно і принизити українців, які, наприклад, живуть в сільській місцевості, розмовляють і є головними зберігачами української мови. Тому що українська мова по містах щезла. 80-ті роки, я не пам'ятаю жодного українського міста. Може, Львів, бо я був маленький, і в Львові я був тільки проїздом тоді. Но я не пам'ятаю жодного міста українського, де я був. Був я Житомир, Черкаси, Київ, Кривий Ріг, там Полтава, Суми, де я тільки мама мене не брала з собою, де я тільки не подорожував, в Харкові в школу ходив 3 місяці. В містах я не чув української мови. Саме люди з сільської місцевості зберегли цю мову. Саме тому я був такий обурений на Ганапольську, який вважав, що він має право на людину, просту людину праці села відкрити свій поганий рот. Да? І я зробив спеціальний тер, який я цьому присвятив. От. І Зеленський і команда, вони показують,
демонструють подвійні стандарти, які вони, може, не помічають. І повторюю, це притаманно абсолютній більшості українського населення. Люди вважають це нормально. Людей цьому не навчили, їх не виховали в цьому руслі, чи як сказати, розумієте? Вони не розуміють іноді, що вони роблять. Це не є виправданням, повторюю. Те, що Зеленський, його команда принижують гідність українців іноді в своїх виступах, роблять з українців якихось недолугих, якихось полудиких, недорозвинутих людей, як якогось другого сорту, порівнянні з персонажами, які розмовляють на сцені у них російською мовою, я вважаю це ознакою подвійних стандартів. Чому Зеленський дуже сильно відрізняється від інших? Повторюю, я обговорюю лише 4 кандидатів взагалі. Я не обговорюю тих кандидатів, які взагалі не мають ніякого шансу на успіх. За Максима Голоснова нема чого розмовляти, тому що ця людина навіть не балотується. Він вирішив, що він там без застави це зробить. Нічого він не зробив. Брехунів, тобто Порошенко, Тимошенко, обговорювати немає ніякого сенсу. Зрадників, тобто Вілкулів, Бойків, там цих Рабіновичів, теж немає ніякого сенсу абсолютно обговорювати. Чим відрізняється Зеленський від групи більш-менш адекватних кандидатів? Відрізняється він тим, що він менш за них крутився в політичному середовищі. Гриценко є, як то кажуть, досвідченим політиком. Да? Смішко, якщо не політиком, ну вибачте мене, колишній глава СБУ, людина, яка ходила в самі високі кабінети, яка отримувала саму високу там державну таємниці інформацію і все таке інше, ну ця людина крутилася в політикуму. Політикум, да? Український. І досить довго. Український політикум є, ну, дуже часто безглуздий, некваліфікований, цинічний, брехливий, да, корумпований і все таке інше. От. І хто там ще? Смішко, Гриценко і Кошулінський. Кошулінський, проблема в тому, з Кошулінським яка проблема, я вважаю. Кошулінський повинен розуміти, і він це не розуміє, що він повинен відповідати сподіванням широких мас українців, а не тільки членів ВО «Свобода». Ну і там по домовленості правого сектору, або там Січ-14, Січ, або там Конгрес українських націоналістів, які, ну вибачте, це Конгрес українських націоналістів, який політично є прямим нащадком закордонних частин ОУН. Там тільки поздоровлення з ювілеєм. І в своєму друкованому органі вони навіть Клімкіна, випускника Московського вишу, да, і сьогодні він міністр закордонних справ України, вони його навіть там якісь пояснення, інтерв'ю публікують. Я вважаю це, ну, плювком на могили справжніх бандерівців, я вважаю це. Ну, у кожного, повторюю, свої стандарти, в кого вони подвійні, в кого вони навіть потрійні. От. І пан Руслан, йому треба розуміти, що він повинен представляти інтереси і розуміти інтереси, і втілювати в життя інтереси широких мас населення, а не тільки найбільш, скажімо так, радикально-націоналістичного прошарку населення, який абсолютно обґрунтовано втомився від цієї московської окупації, яка ніяк не закінчиться. Ніяк. Вона вже там 28 років юридичної незалежності, а московська окупація ніяк не закінчиться. Леніна, коли там абсолютно нещодавно демонтували, тільки правильно, всі ці серпи, молоти, все це, а саме головне, ментальність, культура, ця російськомовна ця складова. Я розумію абсолютно бендерівців, справжніх націоналістів, люди втомилися від цього і намагаються це побороти і здолати. Ну, щоб це побороти і здолати, треба, якщо ти йдеш на посаду президента, чути більше людей, ніж фокусуватися лише, ось ми беремо цей націоналістичний так званий алгоритм, да, і ми його запроваджуємо. Особливо, коли цей алгоритм, на жаль, побазовано людьми, які, ну, не було в них часу. Не було в них часу вивчити справжню економічну науку, а не капітал Маркса,
що є псевдонаукою. Не було в них часу зануритися в інше, якби, суспільство і навчитися, і взяти в них саме найкраще. Не треба брати негатив, ну, найкраще можна взяти. В них не було на це часу чи там можливості. І вони взяли і склали щось таке, що відповідає, ну, зразку 1943-46 років минулого сторіччя, таку економічну програму, яка, ну, вона, ну, у американців, вона лише посмішку. Ця дитяча наївність це в них вважається. Ну, добре. От. І Володимир Зеленський відрізняється від цих трьох кандидатів тим, що він в політичному середовищі або партії своєю, ну, це відносно Руслана Кошелинського, да? Або загально корумпованого політикуму, це вже Гриценко і Смішко, він там стільки часу не знаходився. Що це означає? Ви колись приходили в компанію людей, коли, ну, ви не палите, да, а всі там палять. Да, юнаки, дівчата щось там гуляють, якась там вечеринка чи ще щось. І ви приходите додому, і у вас футболка ця, чи що на вас вдягнуто, чи, не дай Боже, светр, да, він втягує весь цей, ну, дим. І ви приходите додому, де не палять, або де, ну, більш-менш свіже повітря, і ви відчуваєте, як воно аж, ну, смердить, да? Ви знімаєте там кудись це в стірку, бо, ну, неможливо на балкон виносити там чи ще кудись. Ось що відбувається з людьми, які перебувають в корумпованому політикуму. Якою б ця людина не була сильною, якою б вона не була там правильно вихованою в дитинстві, навіть юнацтві, це середовище впливає, цей светр пропитується цим димом. Люди звикають, що це нормально договоритися десь там, пошушукатися, що це нормально якусь там тимчасову коаліцію створити, це нормально те, ой, про це краще не казати, оце краще не виносити, оце краще не розносити, розумієте? І вони поступово звикають, плюс обмежена дуже освіта, і люди вважають, що так саме на цих брехливих засадах працює весь світ. Просто, ну, американцям, наприклад, я бачив власними очами, як люди це казали в Вашингтоні. Вони приїжджають, вони ох-ах, очі відкриваються і кажуть, ну, у них все те ж саме, як в нас, просто вони краще це приховують. Вони не можуть зрозуміти, що принципово це може бути по-іншому. Все у цих людей построєно саме на тих же засадах. Брехливих, да? Поручкалися, домовилися, там таємні якісь перемовини, таємні коаліції, все таке інше. Ці люди страшні на посаді українського президента. Чому? Тому що, як я казав раніше, ці люди будуть продовжувати традиції ручкання, домовлень, оце краще на загал не виносити, оце нікому не треба знати, а тут, о, тут вже трон захитався, тут давайте закриємо тоді це державною таємницю, давайте це кудись там Укроборонпром чи щось таке, щоб вже ніхто не мог аудіт зробити. Розумієте? Ось що ці люди в собі несуть. Зараз вони всі щирі, зараз вони все обіцяють, програми пишуть, але вони носії цієї ментальності. Ось чому проблема українського суспільства, України як країни. Це величезне гальмо розвитку. Зеленський трошки випадає з цього кола. Чому? Тому що людина ходила в інститут, да? Куди він там ходив, людина захопилася КВН, да, цим ще проєктом Радянського Союзу, знайшов однодумців, людина, видно, що порядна і цінить дружбу, бо якби було не так, то склад команди КВН, яку, скажімо так, очолив, да, як керівник проєкту Володимир Зеленський, дуже сильно змінювався, бо він не змінюється. Це означає, що ця людина створює атмосферу, де люди здатні знайти порозуміння між собою і працюють не заради там того, що хтось там якийсь лучезарний, да? А не зважаючи на недоліки одне одного. Це факт. Це факт. Це не треба тут дуже щось думати навіть. Це факт. Тобто в нього є такі здібності. Володимир Зеленський всі ці роки займався шоу-бізнесом. Розумієте? Щоб Володимир Зеленський там його не було там 3 місяці кожного року, бо він уїжджає в Оксфорд на сесії, да, вчиться онлайн, там їде, здає екзамени якісь, це все, то я б ще щось розумів, що людина, ну, хоча б фундаментальні якісь знання ці збирає. Ні, в нього в них нема. Він випадає з цієї групи
претендентів, да, на престол, як я вже сказав. Він випадає. Ну, він випадає, і в нього пусто. В нього немає пропитаного димом, да, цього светру, але його светр ще якби не дов'язаний, ви розумієте? І люди, які підуть голосувати за такий варіант, вони повинні розуміти, що тут буде або пан, або пропав. З усіх кандидатів, які я бачу, саме великий ризик того, що і справді щось може змінитися, цим самим великим ризиком є Зеленський. Саме це відчуває дуже велика кількість розумних людей. Саме тому з Зеленським зустрічаються представники ведучих фірм України, ведучі бізнесмени. Чому? Тому що вони знають, що те, що існує зараз, якщо його зберегти в будь-якому вигляді, воно зруйнує все. Воно зруйнує економіку. За руйнацію економіки, яка вже ледве дихає. Далі політичні бурі, військові агресії починаються, революції, насильство, кров, віджаття віджато. Ви розумієте, ну, потрясіння, від яких всі вже дуже сильно втомилися. Тому бізнес, великий ідей, зустрічається з Зеленським, щоб побачити його і почути. Я побачив і почув дещо. Я не побачив і почув, може, все, що б я хотів, але в мене немає часу. Володимира Зеленського, думаю, теж час дещо обмежений. Він продовжує працювати з своїм колективом. Людина не досвідчена, однозначно. Людина швидко схоплює на лету. Людина дуже швидко працює своїм розумом. Дуже швидко, ну, є талант у людини, є пам'ять у людини, у актора. Актор не може бути без пам'яті. У людини є пам'ять. Є надія на те, що він досить швидко нахапається вершків. Це однозначно. Якщо він стане президентом, він дуже швидко нахапається вершків, спілкуючись з різними, вже більш вузькими спеціалістами своєї справи. Хто такий президент? Президент не може знати все. Хто такий очільник ЦРУ? Ви що думаєте, очільник ЦРУ – це обов'язково колишній розвідник, який там з самого низу до верху прийшов? Ні. Таким очільником ЦРУ став її останній директор, сьогоднішній директор – це жінка, яка починала в ЦРУ з позиції Field Operative Officer. Да? І от вона є таким виключенням, що вона знизу, да, до верху пройшла всю цю організацію, да, на різних посадах. А всі до цього приходили, це їм не треба бути спеціалістами. Їм треба просто дуже мати добру пам'ять, дуже швидко всьому вчитися. І цей принцип призначення очільника ФБР, очільника ЦРУ, який, до речі, прийняла Україна, да, і там, ну, президент, да, Порошенко в нашому випадку призначає очільника СБУ. Да? Ну, Рада там голосує, там затвердити чи зняти, але президент призначає. Правильно? Цей принцип взят з американської демократії. Ну, ми знаємо, наскільки його спотворено, да, і наскільки він не працює. Ну, то вже друга справа. От. Не треба, щоб це був професійний. Люди думають, ну, якщо це, ну, як в Радянському Союзі було, да, як очільник КДБ, все, це він шпигунив з 20-х років. Максим Максимович Ісаєв, він там ще з білогвардійцями, цих білих генералів, він там щось там їх там вичисляв, да, і тих там шльопав, і тих стінки ставив, і там і в Харбіні він там розвідником був, і в Берліні він розвідником. Тільки так можна стати председателем, да, КДБ СРСР. Ні, в функціонуючих спецслужбах світу це працює не так. І саме тому, наприклад, Данії, Норвегії, там Швеції, міністри оборони, да, є жінками, які, не знаю, може одна з них тільки і справді була на військовій службі. Розуміла? Зеленський швидко все схопить, в цьому нема сумніву, в нього є хороша пам'ять, він швидко може прийняти рішення. Проблема в тому, що у Зеленського нема часу, не залишилось часу для того, щоб набрати базисний такий фундамент цієї освіти. Фундамент, ключове слово, непохитний. Що значить непохитний? Це повинен бути фундамент принципів. Так, у Зеленського є свої життєві принципи, які людина здобула на протязі свого життя. Які це принципи, я, наприклад, не знаю.
повторюю, по сценічному образу нічого судити не можна. Як людину, побачив його пару моментах, емоційний може бути, да, може бути ірраціональний, може бути раціональний, може бути розумний. Дуже важко щось сказати. Зеленський не має часу побудувати непохитний фундамент державного діяча, який зламає цю систему. Він це розуміє. Він сподівається на те, що прийде коло більш вузьких спеціалістів, звісно, в кожній області, яке йому допоможе, яке він буде вислухувати. Да? Я впевнений, що якщо він стане президентом, він як мінімум переробить там, як працює адміністрація президента, як працюють громадські організації при президенті, як працюють радники. Я впевнений, що за це він візьметься, бо це, скажімо так, проект, який йому зрозумілий, який він може довести до кінця, як досить успішний керівник шоу-бізнес-проекту. Розумієте? Проблема в тому, що тоді йому треба буде довіритися цим спеціалістам в своїй області. Хтось з них буде спеціалістом, а хтось з них буде спеціалістом і експертом, да, як то кажуть. Розумієте? І проблема, в чому я бачу, що у Зеленського не вистачає фундаментальних знань, щоб хоча б відрізнити справжнього спеціаліста від псевдоспеціаліста. Псевдоспеціалістами наповнена вся Україна. Це хвороба, це страшенна біда України, що спеціалістів багато, а як захворієш, то краще поїхати в Швейцарію чи в Сполучені Штати Америки. Я не хочу ображати лікарів. Не хочу їх ображати, але повірте мені, на жаль, допустили до крайнього рівня некваліфікованості в будь-чому, особливо в політичних питаннях, в питаннях демократії та інше. Тому Зеленський буде покладатися на цих людей. Що це будуть за люди? Звідки вони візьмуться? Як він буде їх обирати? Як він буде їх набирати? До речі, те, що я кажу, стосується будь-якого з цих кандидатів. Будь-кого з них. Просто, я ж кажу, деякі з них є більш там, досвідчені в українському політикуму. І я не впевнений в тому, що це плюс. Я навпаки впевнений в тому, що чим більше досвідчений політик, Олег Ляшко, один з найдосвідченіших політиків, увага, політикуму України. Олег Ляшко один з найдосвідченіших. Він знає дуже добре закони. Дуже добре. Регламент Верховної Ради, Конституцію. Слухайте, людина професіонал своєї справи. І він це може маніпулювати, використовувати, все що згодно, але він повністю продукт цього середовища. Він може брехати, Олег Валерійович, він може маніпулювати, він може там на емоції десь давити, да, ще щось, аби досягти своєї цілі. Зрозуміло? Він є дуже досвідченим політиком. Чи є плюс, чи це плюс, щоб така людина стала президентом України? Досвідченим не світовим політикам, а українським політикам. Оце треба розуміти. Я думаю, що це великий мінус. Я вважаю взагалі, якщо якийсь повинен бути шанс, людина повинна мати або не український експіріенс, або український експіріенс, який йде до нуля. Чим ближче він буде до нуля, тим краще. Багато мені заперечить, скажуть, тоді людина не розуміє наших особливостей. Знаєте, в 15-му році, коли прибув в Україну, мені постійно це казали, постійно. Ти, Рустам, занадто американець, ти не розумієш наших особистостей. Особливо в Одесу я приїхав. Я приїхав в Одесу, мені мізки прополоскували, да ти не розумієш особливостей, не те, що вже Україна, а цього конкретного регіону. В чому він покладається? Дати хабара? Збрехати, зрадити. Я цих особливостей не розумію. Да, я їх не розумію, я їх не приймаю. Їх треба, щоб їх було виключено з вашого життя, і ви побачите, як все почне змінюватися. Замість цього мене намагалося з доброти душевної, навчити тому, що вміють вони. Домовлятися, давати хабарі, зраджувати, обирати те, що їм більш вигідніше. Мені не потрібна ця наука. І майбутньому президенту України, чим менше він буде в цьому розбиратися, я думаю, що тим буде краще. Такі в мене думки про Зеленського. Почитати можна різну інформацію. Люди поділилися, хто був на зустрічах з Зеленським. Були представники і Нової пошти, і
там був цілий ряд таких ведучих якби бізнесів в Україні. Є такий Олександр Соколовський. Він все це розписав. Люди були навіть з RSN Young, Google та інших. Він був від Текстиль Контакту. І він виставив, був перший, якщо ви пам'ятаєте, ролик коротенький, де Зеленський відповідав за ФОПи. Да? І люди примітивного складу розуму одразу почали там постити в Фейсбуці, що, як він там сказав, рукопожатися, щось таке, рукопожатися треба з чиновниками, щось таке він сказав. І люди звернули увагу не на зміст, ну що примітивні люди, їм це притаманно, і це примітивні і biased, упереджені. Це примітивні і упереджені люди, все, вони вичіпляють будь-що, а не дай Боже, людина там слово не так сказала, то все, це все виставляється як недолік розуму, да? Що людина, кажуть, тобто всі пости були про те, який він недалекий, да? Який він недалекий, який він там майже дебіл, да, цей Зеленський і все таке інше. Знаєте що, я хочу сказати, я от кожному, хто каже, що Зеленський, наприклад, дебіл, я хочу запропонувати цій людині просто прийти і підготуватися до виступу на сцені, коли на тебе дивляться тисячі людей, коли телекамери країни на тебе направлені, да, повивчати всі свої тексти, всі свої лайн, так звані, да, коли ти повинен ставити слово, де ти повинен поводити себе як, і просто спробувати це зробити, як це у вас вийде. Я думаю, що абсолютно в більшості не вистачить розумових здібностей та таланту це зробити. Тому як ви можете мати нижче людини здібності і називати його дебілом. Тобто ви ж не дебіл, ви ж краще, ніж дебіл, правильно? Я цього не розумію, але подвійні стандарти, як я вже казав, багато людей вважається абсолютно нормально. Дуже, да, багато негативу, потім він ще щось там постив, ця людина, і негатив він на нього пішов, і на Зеленського, і все. Ну, як я сказав, це, на жаль, ознаки цих примітивних людей, цих бактерій, якщо їх можна так назвати, розумові бактерії, якими заповнена Україна, бо, ну, вибачте мене, кого ще можна так грабувати, обманювати, як на розумових бактерій? Бо розумних людей, ну, один раз можна обманути, ну, другий, ну, на третій раз вже щось станеться з тобою, да? Або вони зроблять якісь дії, які більш неможливо буде їх грабувати, да? Або вони просто фактично, чи фізично, чи юридично, чи ще якось знищать, тому що ти їх грабуєш. От. Ну, так роблять розумні люди. А оці розумові бактерії, вони будуть, кожен раз ти засунув руку, да, і щось там вкрав, там мед, да? І навіть бджоли, вони якось гуртуються і летять тебе кусати, да? А оці розумові бактерії, вони тільки там будуть тусуватися, вони так повільно ворухалися, а ти жменю там загріб, да, меду, да, з їхніх там, ну, вулика, їхнього, на твій він їхній. А ти, користуючись тим, що вище всіх, да, і руки подовже, да, взяв там, загріб щось, і вони почали бігати, бігають там, і на одному ці крильці відривають, а тебе не кусають, то як їх не грабувати? Їх будеш далі грабувати, правильно? Такі в мене думки. З приводу Зеленського, пана Зеленського Володимира, чи є це шанс України на зміни? Так, це є шанс України на зміни. Так, що зміниться? Ну, я не кажу, що воно обов'язково зміниться на найкраще. Причини цьому. Володимир Зеленський є продуктом пострадянської системи. Це перша причина. Очищення крові таких людей відбувається лише, якщо вони, ну, хоча б 15 років проживуть в західному суспільстві, при цьому асимілізувавшись в ньому, а не мешкаючи в резервації україномовних або російськомовних, або ще якихось мовних таких же самих емігрантів. Тоді вони одне одного жухають, хто кого нажухав, хто там з ким переспав, хто там в кого кинув, хто там в кого що вкрав. Оце все, що заповняє їх якби добробут і розмови. Зрозуміло, да? Якщо людина асимілізувалась в
успішному суспільстві і може ці знання принести назад українському суспільству, тоді в цьому є користь. Володимир Зеленський до цих не відноситься. Мені противно було навіть читати, коли ця людина, до речі, цей Олександр, як його, Соколовський, Олександр Соколовський, на жаль, чомусь українець так і не навчився розмовляти і користуватися, я не кажу розуміти. Всі в Україні розуміють українську мову, да? Всі, безвиключно. Ну, користуватися є, ось чому проблема. Чомусь він не вважає за нормальне користуватися, і ця нарада, яка у Зеленського відбувається, вона відбувається теж не мовою України. І тоді питання в мене, як у Наливайченко колись назвав мене іноземцем, да? От в мене питання, як у іноземця. А що ви там вирішуєте? Яку долю України ви вирішуєте, якщо у вас навіть не бачу ознак українства? Не бачу. Не бачу. Ви розумні люди. Ви там, у вас бізнеси, ви там CEO, ви там якісь асоціації очолюєте. І у вас недостатньо розумових здібностей, щоб за півтора, за два роки вивчити мову країни, де ви мешкаєте. Я цього не розумію. І для мене це дуже велике питання. По двох напрямках. Перший – розумовий. Я колись лідер гурту «Воплі» Видоплясова, да? Скрипка сказав, що цих людей треба якийсь там, ну, де розум, щось з розумом роблять. Да? Перша в мене проблема з цим – це розумове. Тобто це показує, що люди або ледачі, або нездібні. Це теж причина. Ви ж, ну, не кажете, що ми будемо пересічними громадянами України, да, там на роботу ходити. Ні. Ви претендуєте на високі посади, ви претендуєте на державотворну творчу роль в цій країні. І ви, ну, як я бачу, у вас немає розумових здібностей вивчити і застосовувати мову країни, про яку ви так піклуєтеся. То ви піклуєтеся про країну чи про власне шоу? Чи про власну дев'ятиповерховку тільки, чи про подвір'я власне, чи про власний рейндж-ровер, про що ви піклуєтесь? Ось цим в мене велике питання. Це перше. Друге, я вже це 100 разів пояснював, я думаю, що це саме логічне пояснення, чому не треба користуватися російською мовою. Чому? Тому що російськомовний простір – це є простір псевдологіки і раціоналізму брехні. Росія є столицею світу, якщо йде мова про брехню. Колись хтось сказав, що ну, в Штатах, що Рейган неправильно охарактеризував СРСР і Москву конкретно, що він назвав це імперією зла. Це не є просто імперія зла, це імперія брехні. Так от, коли ви користуєтеся російською мовою, хто це не розуміє? Я, знаєте, мене це навіть бентежить, що ці слова не доходять до багатьох людей. Коли ви користуєтеся російською мовою, ви в цьому так званому культурному середовищі, де заголовок не відповідає контенту статті. І це у них нормально вважається. А ви цим користуєтесь і ви звикаєте. А це подвійні стандарти. Заголовок про одне, ви не бачили таке? На Ютубі. Вони пишуть одне, починаєш дивитися, плюєшся. Взагалі не відповідає тому, на що ти там кликнув. Аби, а їм аби прогляди були. Розумієте? Це шахрайство свого роду. І все-все оця, як спілкується, агресивна поведінка. У нормальних людей, да, християнська, західна демократія, тобі дають кредит довіри, і вже від тебе залежить, ти зруйнуєш її або ні. А російськомовного культурного простору ти підарас. І ти повинен з шкіри вилізти, щоб доказати, що ти не підарас. От тоді ми тебе приймемо як нормальну людину. Ви розумієте, це абсолютно протилежний полюс того, до чого українці мріють, да, ну, намагаються туди потрапити. І люди, які користують заради зручності російську мову, вони є рабами, залежними, повністю зараженими в цьому просторі. Бо цей простір, незважаючи... Може, там якась красота мови, да, класики писали, так, я і Булгакова читав, і Достоєвського читав, і Толстого читав, все це читав. Ну, це виключення. А головний потік інформації російською мовою – це є потік інформації ідіотів, злобних, заздрісних,
ненавидячих одне одного і усіх навколо себе. Нащо б я оцим користувався? Це ж не молоко, це ж якась перекиша, прокиша, тухла простокваша якась. Я б не користувався цим. Тому я кажу, коли я бачу українця, який 5 років після Майдану, ну добре, до Майдану була це сонамбула, да? В стані анабіозу була нація, народ, люди, да, всі. Ніхто не знав, що таке президент, що це найманий менеджер. Це всі знали, що ну цар, ну повезло, да? Витягнув такий лотерейний квиток. Ну що, не так? Всі бігали, влаштовували свій власний добробут. Тільки самі-самі свідомих, яких було на пальцях перерахувати, розуміли, що не буде власного добробута без побудування умов для суспільного добробуту. Коли буде умови для суспільного, тоді і власний можна відкрити бізнес, і ніхто не прийде його на рейдерне. Бо умови для суспільного добробуту розбудовані, розуміли? І всі бігали свій добробут нахапати, щось там побудувати, там діляночку, так, ой, треба блоки кинути, бо треба ж показати, що йде будівництво, тоді можна, а так заберуть. І оці всі викручували, щось перекручували, і грянув Майдан. Вже не такий Майдан там, якийсь бархатний, помаранчевий, а Майдан, де ми побачили масове вбивство людей. Я думаю, що люди, в яких трошки є розум в голові, і в яких є відчуття справедливості, вони думали, слухайте, а я міг же бути на місці кожного з цих загибших. Правильно? Бо я не терплю несправедливість, бо я на коліна не хочу падати перед покидьками. І я міг би бути на їхньому місці. І саме це, я думаю, сколихнуло українське суспільство, яке зараз, ну, успішно знову олігархи приколисують, да, за допомогою всіх своїх засобів. Друзі, зміни якісь будуть. Я думаю, обов'язково зміною президента країни. Чи повинен я зараз наголошувати якимсь, я не знаю, інфузоріям розумовим про те, що Порошенко не повинен бути на цій посаді жодного дня після виборів? Я думаю, ну, не знаю, мене деякі вже порохоботом почали називати. Це я взагалі не знаю, що там за бурхливі фантазії цих людей. Порошенко – це абсолютне зло. Порошенко – це приклад того, як не треба робити. Коли українців називають нацією маленьких порошенків, українці повинні обурюватися і доказувати своїми діями, що це не так. Ось що таке Порошенко. Порошенко – це не просто людина, це явище. Це гнидне, оце смердюче, цинічне явище. На Порошенку можна як анатомічно вивчати недоліки українського суспільства. Ось що таке Порошенко. Тому я нікому не кажу, не ходіть і не голосуйте. Я сказав за себе, я сказав, можливо, за своїх найближчих соратників, яких не так же і багато. Люди, причому я нікого не змушував і ні з ким це не обговорював. Я не казав там, Юрчику, давай, ну, ми разом скажемо, що ми ні за кого не голосуємо. Нікому. Бог мій свідок. І кожен з цих людей підтвердить, я ні з ким це питання не обговорював. Я сказав, це моя особиста думка. Я не бачу кваліфікованих, я не бачу людей, які приведуть до справжніх змін. А я хочу бачити справжні зміни. Ну це не означає, що ви не повинні йти і намагатися хоч щось змінити своїм голосуванням. Ви повинні йти, якщо ви вважаєте, що цим ви щось зміните. Так, вже заготовлена брехня. Так, вже вони проклали маршрути, де ці фури з'їдуть в ліс, спалять вашу спробу щось змінити і замість неї завантажать бюлетні, заповнені тими українцями, яких $700 на добу за те, що вона сидить і заповнює, і дітей кормити, і там щось треба купляти, і все таке. Так, це очікує вас. На жаль. Ну, я не кажу, що не треба нічого робити і сидіти, склавши руки. Так, я запропонував системний підхід. Я запропонував алгоритм. Як це можна добитися? Я його не проштовхую. Багато людей каже, ой, організація не розвивається, ой, там щось, та все, здулися, да, там обіцяли стріляти, вішати. Ну це взагалі, це кажуть ті, хто взагалі хоче жувати попкорн і дивитися шоу. Ні, шоу не буде, вибачте. Шоу не буде. От. Ну багато людей, які якби захопилися ідеєю, все кажуть, ой, там не відбувається. Це не те, що в нас не відбувається. Ні.
до деяких людей, до абсолютної більшості українців доходить дуже довго. Ображайтесь, не ображайтесь, але є люди, які розум базується на фундації знань, і тому в них не просто швидкий розум, а швидкі висновки, які, як правило, правильні. Чому? Бо вони базуються на тому фундаменті, про який я сказав, що Зеленському його бракує. Зеленський буде робити швидкі висновки, він буде приймати швидкі рішення, але в нього за відсутністю цього фундаменту буде багато помилкових рішень. Не те, що помилкових, неправильних, тупикових, утопічних. Як завгодно вважаєте. І коли він боїться, я побачив, коли він боїться, бо він не знає, в нього не вистачає цього фундаменту, да, оцих томів класичної, да, літератури, яка дає ці знання, він тоді боїться щось сильно змінювати. І це в ньому буде консерватизм, який ну, може, є якоюсь позитивною, якби, стороною, да? Но кардинальних змін Зеленським не очікуйте. Одних електронних засобів буде зробити країну електронну демократію буде недостатньо. Це я вам одразу кажу. Людина не має цього бачення, і він буде вчитися під час свого президентства. На жаль, коли людина вчиться під час свого президентства, то вчитися треба до того, як ти висовуєш свою кандидатуру. Я вважаю. Ну, тобто, прийдеться всім мати ці наслідки, да? Які вони будуть, сказати дуже важко. Дуже важко. Ну, єдине, з чим можна погодитися, що пан Зеленський налаштований, да, на якоїсь там процесі осучаснення України. Ну, тут, знову повторюю, треба дивитися на те, щоб його не поглинула тресовина спокуса. Бо людина робила шоу не тільки для душі і серця, а також для матеріальної вигоди. І яке місце матеріальна вигода в розумі цієї досить ще молодої людини, займе, це є критичним моментом, і в мене великі побоювання також з цього приводу. Чи хоче ця людина війти в історію, да, і стати поруч з Шевченком, як я колись казав, да? Чи все насправді більш таке тривіальне. Це є велике питання. Зміни будуть. Порошенка прибирати звідти треба негайно. Но, як я вже сказав, мені важко вам щось радити, бо я комусь я в коментарях відповідав, я пояснював, в чому відрізняється мій погляд від абсолютної більшості українців. Абсолютна більшість українців має страусячу пам'ять довжиною в 3 дні. І абсолютна більшість українців хоче завдати шкоди прямо от зараз. От взяти, суку, розцарапати, да, обличчя цього Порошенка. Но через 3 дні вони забудуть про нього. Ні. Я вважаю, що за свої злочини людина повинна, ну, відпрацьовувати українські нації на каторжних роботах. Навіть в деяких випадках, я вважаю, смертельна кара – це дуже легкий вихід для такої людини. Я за те, щоб ці всі люди були покарані. Я за те, щоб ця логічна, якби, процедура дійшла до свого кінця. Для цього нам треба побудувати функційну державну машину. Зразком функційної державної машини, яка потім силою багнетів американських перебудувала Західну Німеччину та Японію, є американська державна машина менеджменту. І покарання, і доведення до кінця, коли стався злочин, да, його далеко в архів не кладуть і не забувають через 3 дні або через 3 роки. Я за це. Тому я до всього цього відношусь більш глибоко, більш системно. І я знаю, що поки ми не розбудуємо суспільство таких людей, нічого це працювати не буде. Просто зміною там персонажів, да, в рамках старої системи не буде ні покарань, ну, показово 1-2, ну, цього недостатньо. Людина повинна знати, що якщо я отак буду нагліти, і отак брехати, і отак красти, покарання невідворотне. Воно прийде, мені буде млосно, я 10-трьом закажу, щоб вони так робили. Коли людина буде це розуміти, це перше, але цього недостатньо, бо це буде лише сталінщина. І друге, у людини буде багатий вибір, більше свободи, менше втручання держави в його життя, якщо він не порушує закони, нікого не займає.
то тоді все поміняється. Щоб це люди зрозуміли, людей, на жаль, треба ще багато перевиховувати. І це те, чим я, мої соратники і наша організація займається. Ми розбудовуємо фундацію здорової української нації. І це дуже важко зробити, бо ми всі хворіли. Хто перехворів, хто ще хворіє. Розумієте? Ми всі, у нас це обличчя осипано оспою. Знаєте, ми вижили цю оспу. Кому повезло більше, кому менше, ми її вижили. В кого ще там його трохи колотить, да? От. Но ми намагаємося, себе вже може не получиться, но з тих, хто буде, ну, молодше, приходити, да, навчатися цьому, з них вже ми, я сподіваюся, зробимо прошарок українського населення, який є носіями здорового глузду, логіки і якогось, ну, кодексу честі сучасної людини. Ну, не можна бути такими брехунами і такими крадіями. Звинувачувати інших, що вони накрали і збрехали, і при цьому самим іти і робити це, ну, наприклад, в меншому масштабі. О. Так що такі мої думки з приводу кандидатів. Якщо Зеленський переможе, і ви нам також поможете, допоможете, ви хотіли сказати. Не знаю, я відкритий до всього, що може принести реальну користь українському суспільству. Но на моїх умовах. Чому на моїх умовах? Тому що я знаю краще. Тому що я знаю краще. Повторюю, я знаю краще за Зеленського, за Смішка, за там будь-якого іншого кандидата. Я знаю краще. Бо вони в Америку приїжджали туристами, шоуменами або членами делегації, а я в Америці прожив 25 років, був в ролях усіх. І нелегального емігранта, і легального емігранта, і найманого робітника, і бізнесмена, і підприємства, і чого завгодно. Все пройшов, все на собі випробував. Досвід величезний, шалений досвід. Розумієте? Та ще й асимілювався. А не просто сів там десь на Брайтоні, да? Чи там Сакраменто, да? І ці з плітки розвожу. Зрозуміло, да? Тому з задоволенням допоможу людині, яка хоче війти в історію України, але на моїх умовах. Не буду я вчитися, що я щось там ваших особливостей не розумію. Мені втирати оцю маячню всю не треба. І досвід, коли людина мені пише і пише, в мене величезний політичний досвід в Україні, я сприймаю це як негативну рису, а не позитивну рису, резюме цієї людини. Думаю, що зрозуміли. Так що Зеленським, підвожу підсумки, тут дуже важко щось прогнозувати, но те, що це буде відрізнятися від стандарту, там, Кошулинський, Смішко, Гриценко, ну, повторюю, брехунів та зрадників ми взагалі не згадуємо, або абсолютно непрохідний, от, то Зеленський сильно відрізняється від всіх інших, і це щось буде. Або пан, або пропав. Ось що це буде. Ну, пан, я сумніваюсь трошки теж, бо, повторюю, не вистачає фундаментальних знань. Швидкий розум, швидке навчання, хороша пам'ять. І дуже залежить від того, якими людьми Зеленський, якщо він стане президентом, буде оточений. Буде багато прикоритників, буде багато людей, які просто тупо будуть рватися, щоб, знаєте, а я заходжу там президенту раз на тиждень. Все, для людини це, ну, приділ. Да? Він не розуміє, що тут справа не в тому, скільки ти заходиш до президента, чи як перед тобою там шлагбауми відкриваються. А справа в тому, яка від тебе користь суспільству. Це тут дуже-дуже важко з цим, бо цьому ми тільки намагаємося почати вчити людей, бо люди цього, ну, не знають і не розуміють, і розуміти не хочуть, на жаль. Yeah. Так що, такі мої думки по Зеленському. Я думаю, що я дещо заспокоїв його прихильників, які кинулись на мене, да, там, рвати зубами і ногтями. Будь ласка, мене принизити неможливо, а себе ви принижуєте цією поведінкою, бо тоді люди починають думати, що електорат Зеленського – це, ну, одноклеточні ці організми, да? Які або біле, або чорне. От, Кошулинський, на мою думку, занадто багато в полоні вже стереотипів людина. Дуже
дуже в полоні стереотипів, мужня, принципова, але стільки стереотипів і вплив того, що відбувається в свободі, і я навіть не знаю, де саме в свободі він знаходиться, тому що в свободі відбувається давно вже процес етичного розколу партії, я б так це назвав, явище. Кому цікаво, я не кажу, що я там все винюхував, що там в свободі відбувається. Просто за моїми спостереженнями і моя інтуїція, базована на моєму життєвому досвіді, да, на якихось там моїх знаннях, да, та навичках, в свободі, я думаю, відбувся давно етичний розкол. І свобода складається з, може, трьох навіть крил. Консервативного, реакціонного, яке тягне свободу на дно, і прогресивного. І порядку немає. І, я думаю, відбулося якесь таке, якби, стан симбіозу цих трьох крил. І оце вони, якби, вони об'єднуються для захисту свого банера, да, своєї трейдмарк «ВО Свобода» під час критики нападу ззовні, да, там Ташбаєв почне там катком по ним проходитися, все, вони об'єднано стоять проти Ташбаєва, наприклад, ну, в такий момент, да, або ще хтось. Вони заради цього зберігають єдність, но внутрі велике-велике протиріччя, в яких задіяні однозначно старі партійці, бо молодих партійців би швидше, може, десь поставили на місце, як то кажуть, чи вказали на їх якусь ганебну поведінку. От. І свободі, знаєте, що не вистачає? На мою думку. Знову я можу помилятися. Я думаю, свободі не вистачає кодексу честі легіонера УНА. Якби в свободі запровадили отаку принципову, абсолютно безкомпромісну, якби, тему, то свобода і свободовці були б вимушені очищати як джерельну воду, перетворяти свою партію знову в чисту джерельну воду. І багато людей, скажімо так, перевірку цим кодексом честі не пройшли б і повинні бути, якби, відсторонені як мінімум від прийняття рішень. От. Їм цього не вистачає. Ну, будемо дивитися. Ви знаєте, майбутнє воно не передбачене, все, що завгодно може бути. Об'єднання може статися навіть яке завгодно, щоб ніхто це навіть не сумнівався в тому. Ну, я знову поясню, тут вже не пиха якась іде, або my way or highway, да, як кажуть в Америці, або по-моєму, або йди геть. Ну, на моїх умовах. Чому? Тому що я знаю краще. Тому що я, повторюю, більше провів часу свого життя серед порядних людей, аніж Руслан Кошулінський, або Олег Тягнібок, або будь-хто. Будь-хто, хто займається політичними процесами в Україні. І з цим, ну, сперечатися вам буде дуже важко. Я провів більше часу, дихаючи свіжим повітрям свободи чесних людей. Розумієте? І неважно, хто були ваші соратники, навіть найближчі, ви все одно в цьому токсичному середовищі брехні і всього цього іншого, ці всі Авакови, Порошенки. Ви розумієте, про що я? Я не кажу, що це ваш недолік, але так у вас склалося в житті. У мене в житті склалося по-іншому. Тому високі стандарти, і хто хоче об'єднуватися, да, всі ж кричали об'єднатися, ми не можемо ніякого об'єднатися, то треба відповідати цим високим стандартам, слідкувати орлиним оком за цими стандартами, пояснювати людям, які ніяк серйозно їх сприйняти не можуть, думають, що це, ну, як завжди, красиві слова, так, красиві гасла. От там з 3 квітня ми припиняємо владу олігархів. Ви пам'ятаєте, як я критикував свободу, там ціла хвиля обуреності була у мене на мою адресу. Ну, друзі, 3 квітня 18-го року давно пройшло. Що з владою олігархів? Нічого не змінилося. Погоджуйтесь. Люди свободи з будь-якого іншого середовища, ви погоджуєтесь, моїми словами, нічого відносно влади олігархів не змінилося. То нащо робити ці заяви? То нащо, я не знаю, що це таке? Що це взагалі заявище? Я тоді чітко сказав, це є, і розказав навіть хрестоматійно і науково, що це є всі ознаки декларативної, тобто безнаслідкової заяви. Нащо їх робити? Для чого? Для того, щоб заспокоїти людей? Тоді це шкода.
Це шкода Україні, українській нації, українському суспільству, його розвитку. Не треба заспокоїти людей, яких досягли вже рівня обурення, знущання над собою. Тоді що це ви робите? Ви тоді що, на олігархів працюєте? Ні. Спитай любого свободовця, ти працюєш на олігархів? Він скаже ні. А чого ж ви своїми діями тоді заспокоїте народ, який доходить до тієї точки бурління? Незрозуміло. А для чого робити якісь заходи, які є безнаслідковими? Наприклад, наша організація не зробила фактично жодного ще там якогось масового заходу, да, щоб щось там продемонструвати, якусь силу, чи вивчку, чи ще щось, вишкіл. Тому що ми не бачимо, що це призведе до якихось конкретних наслідків. Ми можемо, да, щось робити, і ми будемо щось робити, але лише і виключно тоді, коли ми вивчимо диспозицію, розробимо план, який до чогось приведе. А займатися цим пустопорожнім, і оце, керівництво свободи зробило величезну помилку, не розуміючи, що ці заходи, які це у комсомольців було нормально відмітитися, да? От ми на суботних сходили, да? Або так, ми повинні там, проїжджає там товариш Луначарський, ми повинні зробити зараз трибуну поставити і щось сказати там наш ответ Керзону, да, міністру цьому, прем'єр-міністру Британії, да, 20-ті роки. Ну, комсомольців це може було, ну, у свободи це не повинно бути, керівництво повинно розуміти, що свободи, що правого сектору, що будь-якої іншої організації, кожна дія, яка не приводить до ніякого результату, вона розбадяжує, розбавляє цю вашу національну ідею, довіру до вас, якесь спирання на вас, як на силу. Бо ви раз продемонстрували безсилля, другий раз продемонстрували безсилля, третій раз, то хто ви? То ви безсила організація, беззуба організація. Розумієте? І хто там був яким героєм на фронті, не має значення. Бо на фронті свій героїзм, а в тилу самий сильний героїзм, громадський героїзм. Це коли, ну, НКВС, це коли вночі за тобою приходять і уводять, незважаючи на твої ордена і медалі. Розумієте? Герой, який на фронті там цим кулям і снарядом накланялися, сяли в штани присутності Сталіна. Розумієте, це ще Лісник про це казав. Це зовсім інша мужність, на порядок вище. Такі от справи, друзі, націоналісти, патріоти. Єврей йде до влади? То це поставте собі в укор. Значить, етнічний українець був нездібним. Українець іде до влади і прийде до влади? Ну, дай Бог. Дай Бог. Україна українцям. Ніяким Ротшильдам, ніяким Путіном там, чи якомусь клану там мальдівському, чи ще чому. Україна українцям. Це питань навіть не стоїть за цього. Це взагалі починається хоча б з того, що люди, які турбуються про Україну, повинні для початку почати використовувати мову цієї нації. Це не є якась англійська мова. Те, що оце Соколовський написав, Зеленський є успішним, по-руськи він пише, успішним бізнесменом, мене аж пересмикнуло, одразу нагадало передвиборну кампанію Порошенка, і совершенство знає англійський язик, мене ще раз пересмикнуло. Так що з того, що він знає англійський язик? Я вам тут пару бомжів знайду, вони в совершенстві знають англійський язик, і що? Розумієте? І все. О. Такі от справи. Так що, друзі, те, що я казав, багато критики, да, що організація не розвивається і все таке. Друзі, організація розвивається. Ми просто чекаємо, коли ви наступите знову на граблі. Коли ви побачите, що нема дорожки навпростець, немає цього шорткату. Немає, не можна. Не будете ви будувати космічні кораблі, якщо ви не хочете посидіти за партою 15 років свого життя, вивчити досвід людей до вас, да, і взяти його на озброєння, і вже на фундації цього досвіду добудувати, щоб ракета ця з'явилася і полетіла. Не буде так. Те, що ви візьмете правильну машину і натрусите туди пороху і підпалите, це космічним кораблем не стане.
Тому наша організація спокійно розбудовується, працює далі, займаємося освітою, займаємося вишколом людей і в військовому сенсі, і в конспіративному навіть сенсі, і в організаційному сенсі. А інших ми не збираємося переконувати силою, бо силою затягувати, маніпулювати вашою свідомістю, казати, от якщо ти не вона, то ти не справжній українець. Я абсолютно проти цього. Будь-то каже, що якщо ти не вона, ти не справжній патріот, це є маніпуляція, це є маячня. Людина сама повинна до цього прийти. А багато людей в Україні, на жаль, в них не вистачає розуму дійти до цього заочно. Їм треба дійти до цього очно. Що таке, коли українець доходить до чогось очно? Це він ногою ступає в темряві і така палиться по голові, по лобу, як звизде аж зірки з очей. Да? І світло включається, граблі. Багато українців не можуть по-іншому. Значить, треба дати їм можливість на ці граблі наступити. Тому таке моє відношення до цих виборів. Тому я припинив публікацію пунктів програми, бо красти і брехати, це ж так званих цих українських політиків, вони навіть не звертають уваги на те, що це може бути якось неетично, чи якось може десь вибачитися, чи десь навіть, я не знаю, якось сказати, слухай, ладно, ми тебе образили, ось тобі кусочок тортику, чи що таке, взагалі нічого нема у цих людей, в голові навіть. Злизали, злямзали, висували як за своє, розумієте? Тому ми спокійно йдемо нашим курсом. Ми чекаємо, коли до багатьох дійде, що етнічність людини немає нічого загально з тим, порядна ця людина чи не порядна. Кваліфікована вона чи не кваліфікована. Чи любить вона насправді Україну достатньо, щоб за півтора роки опанувати українську мову? Чи ні? Ми спокійно йдемо своїм курсом і чекаємо, коли люди, кого ще очі не відкрилися, вони відкриються. Хто ще не наступив на граблі, щоб йому відкрилися ці очі, він ще наступить. Буде президент новий, не дай Боже, старий. Буде перший рік президентства. 25 травня, рівно через рік після інаугурації Петра Порошенка, я вийшов на Майдан в Києві і 2 тижні там провів з маленькою групкою своїх однодумців. Все написав в Фейсбуці, все можна це подивитися, еволюцію цієї події, все. Я пам'ятаю, як я спав, ще не було навіть караматів. Ми спали прямо на граніті під стелою, і я дивився на це зіркове небо, дивився на Майдан навколо мене, глобус, і думав, оце ти даєш. Да? Десь там знаходився, чорт зна де, Фініксу, да? А зараз ти ночуєш під відкритим небом в самому центрі, в серці, столиці такої дорогої для тебе країни. І при цьому, практично безкоштовно, да? Бо це не номер готелю якийсь там, на який в мене просто грошей не було, бо було шкода, чи ще щось. Через рік після інаугурації Петра Порошенка я вийшов на Майдан з запитанням до цього президента і до цього прем'єр-міністра. Відповідь, яку я отримав, була подорож у ліс, да? Закованим в кайдани з мішком на голові і 5 молодиками, які мене били. Прийде новий президент, буде рік його президентства. Рустам Ташбаєв на Майдан виходити не буде. Я думаю, що пройде рік і до тих, хто вже ці граблі лупануть по лобі, і ще людина очі не розплющить, то там вже можна, мабуть, медичний діагноз буде ставити. А до абсолютної більшості, чому я так спокійно до цього відношусь, бо я знаю, що більшість людей все ж таки розумні. І більшість людей нарешті, нехай на третьому колі або п'ятому колі ходіння навколо цих грабель і наступання на них, зрозуміє все, що до цього вони не могли зрозуміти. Переглянуть мої тери, переміркують мої слова і скажуть, а ви знаєте, Ташбаєв був правий з самого початку. З самого початку він називав речі своїми іменами, незважаючи на ті тонни, океани бруду, які на нього вилили. Ніколи він не був зрадником, ніколи він за цю імперію брехні, за цю Росію чи ще щось сраку свою нарвав. Він давав, нічого у нас не брав, а тільки нам давав, намагався дати. І він показав один з алгоритмів,
яких може бути декілька, але він показав один з правильних алгоритмів. І ми були просто дурнями, що ми витрачали свій час на обговорення пустого. І, мабуть, тепер треба прислухатися, долучитися і спокійно діяти і працювати в цьому напрямку. Цю тактику і стратегію, ви знаєте, вчора мені прийшла в голову назва. Пам'ятаєте, СБУ да, там підняло, що ми збираємося, збройне там повстання, щось таке, збройна організація, силовий захват влади, це їхні кошмари оці, да? Я би це назвав не так, я б це назвав повзучий наступ. Все більше і більше представників бізнесу, інтелігенції, військових кіл прислухаються до того, що я кажу, звертаються до нас, ведуть перемовини, намагаються для себе щось з'ясувати. Все більше і більше людей. Коло людей, які цікавляться цим алгоритмом, збільшується. І цей повзучий наступ повинен привести до того, що нас тупо стане більше, ніж їх. І от тоді вишкіл, організація, дисципліна, кодекс честі, розуміння кінечної мети, тоді воно продемонструє диво, як, можливо, за одну ніч все дуже швидко змінюється, да? Блокується конче заспа, блокуються аеропорти, шляхи, всі стежки. Паша, да? Павлов, Доста, Закарпаття там заблокує. Бориспіль буде заблоковано, все буде заблоковано. І почнеться ера справедливості. Не одразу, але почнеться. Дякую за увагу. Сподіваюся, я змусив вас над чимось замислитися. Сподіваюся, що я вплинув на вас позитивно. Сподіваюся, що після прослухання цього досить довгого етеру не треба дивитися на моє обличчя, вдягайте слухавки, коли у вас є можливість, і просто слухайте. Я сподіваюся, що ви станете ще кращими людьми. Бо ви є хороші, класні люди. Незважаючи на те, що ви мене, навіть дехто з вас іноді обзиває і обіцяє там щось зі мною зробити. Ви достойні кращої долі. Просто треба визначитися, де вороги, а де друзі. І з цим визначенням закінчити і перейти до дій. Дякую за увагу.